Поряд зі мною головний тренер Кременчука Дмитро Підгурський. Дмитро Іванович, напевно, сьогодні задоволені повністю грою своєї команди? Ну, в принципі, да, ребята все старались, виконали тактичне завдання на ігру. Саме головне, щоб була повна самоотдача. Звісно, приємно побіждати, тим більше на полі суперника. Сьогодні Ілля Коренчук грав у четвертому звені. Тактичний ход? Ну, да, ну ми іщемо, ми ж готуємося к плей-оффу, ми іщемо сочетання. Зараз немножко у Ілії був спад, але я сподіваюся, що він все одно набере свої кондиції, свої хороші качества. За счет чого взагалі сьогодні ви перемогли? Ні, ну настрой ребят був. Ми не хотіли как бы, відпускати Донбас на 9 очков. Ми хотіли, щоб сохранилась інтрига, ну, до кінця чемпіонату, тому що таких ігр осталось дуже мало. Дякую вам.